Добрий день усім присутнім. На вашу увагу доповідь на тему вплив харчування на генераційні функції печінки на прикладі ліцеїстів 9-11 класів. Актуальність теми. Уявіть, ОРЕЛ – це наше сьогодення шкідливим харчуванням, постійним стресом і маловпливим способом життя, який кожен день вириває шматки печінки у Прометея, пошкоджує її, а ми не відчуваємо болі, не чуємо її прохання про допомогу. В цьому і полягає актуальність теми, бо саме здорова печінка нейтралізує наслідки неправильного способу життя, а саме шкідливого харчування та несприятливого довкілля. Наша мета – дослідити вплив харчування на генераційні можливості печінки у ліцеїсті. Завданням є аналіз літературних джерел особистої будови та функції печінки людини та вплив харчування на її відновлення, дослідити стан печінки ліцеїстів та вплив харчування на її функції, розробити практичні рекомендації щодо здорового харчування для печінки та підвищення ефективності регенераційних можливостей. Об'єкт дослідження – морфофункціональні особливості печінки людини. Предмет дослідження – вплив харчування на регенераційні можливості печінки ліцеїстів 9-11 класів. Методи дослідження – аналіз літературних джерел, анкетування, тестування, використання цифрових технологій, статистична обробка результатів. Новизна пов'язана з поглибленим вивченням функції печінки та впливом харчування на її регенераційні можливості в програмі шкільного курсу біології. Також матеріали роботи можна застосувати з метою удосконалення належного харчування у покращенні регенераційних можливостей печінки людини. Печінка має високу здатність до регенерації. В експериментах на тваринах, проведених до 75% об'єму, вона відновилась до нормальних розмірів протягом кількох днів. Ці здатність забезпечують стовбурові клітини, які розміщені неподалік венозних судин в дольках печінки, а при пошкодженні печінки переміщуються у вражені ділянки. Організація дослідження. Дослідження було проведено серед 46 ліцеїстів. Спочатку було проведено тест для розуміння, що знають респонденти по функціям печінки в організмі людини і причини їх хвороб. Потім з літературних джерел ми вибрали симптоми, які могли свідчити про порушення функції печінки, та запропонували ліцеїстам визначити їх у себе в опитувальнику «Печінка просить допомоги». Надалі провели чергу заходів, де розкривали важливість печінки в організмі людини, та запропонували ліцеїстам спеціальне харчування для покращення її роботи. В кінці провели підсумковий тест для оцінки свого дослідження, результати дослідження. За результатами тестування визначено, що найбільше ліцеїсти знали про метаболічну, травну, бар'єрну, детоксикаційну, кровотворну, депонувальну функції печінки, менше про імунну, екскреторну, гормональну. Рисунок 1. Рисунок 2. Основні причини порушення функції печінки учні вірно відповіли. Алкогольні напої, стрес, недосип, соуси, майонези. Малорухомий спосіб життя. За анкетуванням щодо симптом порушення функції печінки, респонденти набрали від 0 до 26 балів з максимальною межею 75 з усіма симптомами з максимальним проявом. Середня кількість балів склала 8,2. Рисунок 4. Основні найчастіше зустрічаються симптоми втома після обіду у 72% ліцеїстів, відчуття млявості у 70%, погіршення зору у 48%, почуття нудоти без причини у 45% і інсулінорезистентність у 40%. Аналізуючи відповіді ліцеїстів щодо стану своєї печінки, можна зробити висновок, що не виявлено критичного стану печінки. Хоча окремо виявлені симптоми вимушують більш уважно відноситись до проблем цього важливого органу і в майбутньому не залишати непоміченими такі ознаки і вчасно звертатись до лікаря із здорового харчування. Але на заходах щодо покращення регенераційних функцій печінки ліцеїсти були ознайомлені з продуктами харчування, які позитивно впливали на регенерацію печінки, які сприяли її очищенню і покращили детоксикаційні та антиоксидантні функції. Наприклад, омега-3 – жирні кислоти допомагають утворенню простагландинів, які захищають печінку від запалень. Часник має антиоксиданти, флавоноїди, які зупиняють функціонування вільних радикалів. Куркума містить куркумін, який сприяє очищенню печінки і збільшуючи її здатність до детоксикації і захищаючи від токсинів. Листоцвіти багаті вітамінами, антиоксидантами, хлорофілом, фолієвою кислотою і незамінними
жирними кислотами. Буряк чистить судини, допомагає засвоювати білок та відновлювати клітини печінки. Ефірна олія фенхелю чудово очищає організм, виводить шлаки та токсини. Аналізуючи підсумковий тест, виявлено, що 100% респондентів знають про про багатофункціональність печінки, 50% звернували, з якого ступеня пошкодження печінки спроможна до регенерації, 45% учнів вірно відповіли, на першій стадії порушення печінки ніяк себе не проявляють, і 50% росіїстів розуміють, що наслідком хвороби печінки може бути порушення травлення, імунітету, обміну речовин та алергії, рисунок 5-8. Також учні успішно визначили продукти, які покращують регенераційні можливості печінки, продукти, які збільшують детоксикацію та очищення печінки, і продукти потужні антиоксиданти, рисунок 9-11. Також за критерієм Стюарта достовірно виявлено з вірогідністю 99,9% покращення знань учнів щодо функції печінки та її значення. На останнє питання щодо користі проведеного дослідження, лісійці відповіли позитивно. Наші поради їм сподобались, та ми сподіваємося, що вони більш уважно будуть відноситись до своєї печінки та організму в цілому. Прошу висновки не зачитувати, так як вони були надані під час доповіді. Але хочу наголосити, що правильне здорове харчування – важливий елемент успішної регенерації печінки. Дякую за увагу.